потужність нашої школи – це забудова 1962 року, 1200 учнів. На сьогоднішній день ми гостинно відчинили двері для 1351 учня. Але всім їм дуже затишно в нашому закладі. 150 першачків сьогодні вперше переступили поріг нашого навчального закладу. І ми прийняли їх в нашу шкільну родину. З 11 класу ми в цьому році випустимо, в 20-му році випустимо 63 учні, яким я сьогодні побажала визначитись, вдало визначитись з майбутньою професією. Так, сумувала. Мені подобається, що я можу дізнатися багато цікавого і побачити зі своїми друзями і однокласниками. Я хотіла, бо я сумувала з цими однокласниками. Ну, не знаю, заскучав. Я бажаю, що він для них був. Ну, думаю, що тут буде цікаво. Що очікуєте від останнього року? Дуже хочеться, щоб він був успішний, щоб він був спокійний, щоб він був дуже добрий до наших дітей, тому що їм дуже хочеться, щоб в них все вийшло. Трохи сумував, але від навчання був дуже втомлений, тому хотів відпочити і з новими силами прийти в 11 клас і добре закінчити, і добре поступити. Я ще вважаю, що омолодження вчительського складу було б дуже вдалим рішенням для нашої школи.